Стало відомо, що так звані російські військово-космічні сили стрімко зменшили застосування керованих авіабомб на півдні після того, як українська протиповітряна оборона знищила три російські винищувачі-бомбардувальники Су 34 Про це повідомлено в ранковому зведенні оперативного командування Південь. Це різке зменшення використання російської авіації для ударів в Україні на південному напрямку відбулося після оголошення українськими військовими у п'ятницю, 22 грудня, що протиповітряна оборона успішно знищила три російські винищувачі-бомбардувальники Су 34 За словами Юрія Ігната. Представника повітряних сил Збройних сил України російські пілоти нахабно намагалися наблизитися для проведення ударів керованими авіаційними бомбами в глибину оборони українських військ. Він додав, що російські пілоти були здивовані та застані зненацька. І подальша операція пройшла дуже швидко та дотримувалася високого ступеня професіоналізму.